Тисячі православних вірян зібралися сьогодні в Одесі. У місцевому монастирі відзначили одразу дві пам'ятні дати. Що саме святкували, дивіться у наступному матеріалі. Свято-Успенський чоловічий монастир в Одесі – один із центрів православ'я на Чорноморському узбережжі. Сьогодні тут одразу два свята – 195 років заснування обителі та 25-та річниця вшанування пам'яті преподобного Кукши Одеського. В радянські часи цей чудотворець зазнав гонінь та був ув'язнений, але зберіг у серці любов та віру. Він нес тяжкий хрест, презріння, поношення, оскорблення, але ніколи він не возроптав. І ми сьогодні, почитая преподобного Кукшу, молимося, щоб його святими молитвами Господь і нас помілував, щоб Господь помог нам нести свої маленькі хрести. Предстоятель Української православної церкви відслужив божественну літургію разом з митрополитом Одеським і Ізмаїльським Агафангелом. Останній зауважив, що під керівництвом блаженнішого УПЦ розростається та наповнюється новими сенсами. И мы приносим вам ваше блаженство, наше сердечное благодарение, наши молитвы за то, что вы день и ночь молитесь, что вы с народом Божиим разделяете все то, что совершается в жизни нашей страны, в нашей церкви. Крім того, під час святкувань блаженніший митрополит Онуфрій освятив новий храм на території монастиря. Він зведений на честь блаженної матрони. Усім присутнім очільник православної церкви побажав Божого благословіння. Щоб на цій землі був мир, согласие, щоб ми любили друг друга. Пусть Господь допомагає нам всім правильно жити, щоб наша життя була така, щоб кінець земної життя був для нас початком вічної життя на небі. На урочистості до Свято-Успенського монастиря прийшли тисячі вірян. Усі навіть не вміщалися на території. Серед гостей було й багато давніх друзів обителі. На сьогоднішній день, во многом, благодаря усиллям високопресвященнішого владики митрополита Агафангела, Одеса стала таким по-настоящему православним центром, одним із православних центрів України. І кількість храмів, і віруючих, і дух нашей епархии, он о многом говорит. И сегодняшний визит блаженнейшего митрополита всей Украины Онуфрия и огромное количество верующих на сегодняшней службе – лишнее тому подтверждение. По завершенню святкувань духовні лідери зустрілися з дітьми, у яких є вади слуху. Малюків благословили та вручили їм подарунки. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.